Останнє засідання з перейменування Дніпропетровська не стало останнім. Депутати від опозиційного блоку стверджують, 80% городян проти зміни назви міста. Весь сьогодні 21 век. Я призиваю всіх розуміти, що опрос жителя має бути кожного. Подпись жителя должна быть каждого. И если мы уже, знаете, как привыкли создавать ОСМД 51% голосов, давайте создадим переименование таким же процентом голосов. Дніпропетровські активісти за переименування. Під час роботи комісії виникли суперечки, через що засідання закрили і перенесли на найближчу п'ятницю. Будь ласка, давайте займатися переименуваннями вулиці. Забалтовує людей, не рішає головного. Є ж більш насущні проблеми. Борис Альбертович Филатов ратует за изменение названия города на Днепр. Но почему-то на всех плакатах в городе написано «Новая команда Днепропетровска». Так почему он там сразу не напишет «Новая команда Днепра»? Великі суперечки виникли з подібного приводу і у мешканців Самарського району. Люди проти перейменування вулиці Фабріціуса. Кажуть, про революціонера мало хто знає. Всього 13 Фабріціусів ми знайшли в интернете. Поэтому мы обратились в комиссию 7 числа, отправили обращение оставить эту улицу. Но почему-то к нашему вниманию не прислушались. 17 числа, значит, нашу улицу предложили Ярославной назвать, улица Ярославной. Инициативная группа ходила на заседание комиссии, сподівались, их все ж почують. Мы сейчас видим, люди уже и так в шоке от экономической ситуации в стране. А на сьогодні ми розуміємо, що це все ляже на їхні плечі. Такі рішення повинні прийматися тільки через громадське слухання і через референдум. Деякі політики кажуть, питання перейменування має вирішуватися народним голосуванням. Законопроект про місцеві референдуми вже вніс на розгляд парламенту народний депутат України Олександр Вілкул. Крім того, до проекту «Політика – збережемо місту ім'я» приєднується все більше і більше дніпропетровців.